Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний, ніжний та легкий у приготуванні банановий торт. Отож, розпочинаємо. Спочатку ми приготуємо корж. Одразу включіть духовку та розігрівайте її до 180 градусів. Для приготування коржа нам необхідна сметана 400 г, я використовую магазинну, борошно та какао. 220 г борошна та 40 г какао. Я одразу його просіяла через сито та помістила в одну ємкість. 2 яйця, 130 г цукру та 10 г ванільного цукру. Також одразу поєднала. 1 чайна ложка соди та 50 мл рослинної олії без запаху. До сметани додаємо соду. Перемішуємо вінчиком все до однорідності. Далі додаємо яйця, олію та цукор. І перемішуємо все до однорідності. Далі додаємо борошно та какао у 2 етапи. Далі я вже буду перемішувати все силіконовою лопаткою. Так буде зручніше мені. Коли додасте все борошно та какао, можете знову ж таки скористатися вінчиком, щоб розбити всі грудочки, щоб тісто було однорідне, без грудочок. Ось таке доволі рідке тісто в нас виходить. Коли воно стікає, виходять красиві візеруночки. Тепер переміщаємо його все у форму для випічки. У мене буде роз'ємне кільце діаметром 22 см. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 1 годину. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Готовність я завжди перевіряю зубочисткою. Якщо вона сухенька, значить можна виключати і забирати нашу випічку. Минула година. І, як я говорила, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона сухенька. Тепер чекаємо, поки наш корж охолоне. Охоловшого коржа зрізаємо шапочку. Ось така тоненька шапочка. Відправляємо її в духовку, щоб підсушити, і з неї ми зробимо крихти для торта. Приблизно на 5-10 хвилин буде достатньо. Далі беремо ложку і дістаємо всю м'якоть з торта. Можна ложкою, можна руками, як вам зручніше. Все забрали, тепер будемо робити крем. Для приготування крему нам необхідна сметана, я використовую домашню та магазинну. Якщо у вас є лише магазинна, тоді вам необхідно буде ще й згущувач для сметани. Отже, до сметани додаємо ванільний цукор, 1 качечку, згущене молоко, його можна замінити цукром або цукровою пудрою. Детальну кількість, яку я використала, напишу в описі під відео. і перемішуємо все. Далі збиваємо міксером. Ось такий густий крем у нас вийшов. Я додавала ще згущувач для сметани. До збитої сметани додаємо крихти коржа, які ми виймали. І перемішуємо все. Ось така однорідна маса у нас виходить. Далі беремо банани та нарізаємо кубиками. Важливо підібрати хороші банани. Потрібно, щоб вони не були зелені або ж сухі. Від цього залежатиме смак торта. Тепер можна збирати наш торт. На низ даємо 2-3 ложечки крему і розподіляємо. Тепер виложуємо банани. Заповнюємо, щоб не було ніде щілинок. Поверх бананів виложуємо всю начинку, яка в нас є. Ось такий доволі високий тортик у нас виходить. Верх торта я буду посипати крихтами, які ми з вами підсушували. І останнє, що я хочу зробити, це полити торт шоколадною глазур'ю. Рецепт її є в моїх попередніх відео, тому посилання лишу в описі під відео. Я робила пів порції. Вона дуже красива та блискуча. Ось і все, друзі. Наш тортик тепер повністю готовий. Я рекомендую його приготувати обов'язково тим, хто любить банан. Він насправді дуже смачний та ніжний. Я дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.